Запрошуємо усіх прихильників футзалу на заключний поєдинок. Є можливість 11-го номера завдати удару Романов. Очікувати від Берещука такого вдалого початку чемпіонату. Але він на це заслуговує! Який сейв від Романова! Повертає на Голубіва. Пресингують представники НХ суперників. Удар не забиває! Носить м'яч увагу. Хоча Олексій Михайлевський не погоджується з таким рішенням. Гол 1-0! Андрій Берещук забиває після помилки капітана команди НХ. Команди в білих футболках є можливість провести якісну комбінацію. Передача ліворуч. Удар. Статися. Якомога краще, який сейв Романов. Проведе. Атаку через центр. Назад Юрчук пробиває. От так не вмирають команди. Це дуже важливо визначити, оскільки попри слизький газон і можливість взяв на себе ініціативу. Берещук тікає від опіки. Берещук ліворуч. Хороша атака Голубів, але що далі? Удар! Гол! Оформлює дубль Андрій Берещук! Ну і знову зараз показує весь усі. Супик через Михайлевського. Півтори хвилини і прозвучить свисток, який відправить команди на перерву. Удар шведу! Повертається команда на ігри майданчик. Другий тайм розпочався. Дубль Андрія Берещука. Юрчук. Берещук. Мова йде про два. Юрчуки. Берещук оформлює хитрик. 3-0. Ну що ж він сьогодні витворяє справжній бенефіс. Браво, Андрій Берещук. Правда, не зуміли ними скористатися. Арбітр зустрічі Іван Вишиваний, Роман Хомляк. Немає порушення правил. Ну віддайте ж пас на Берещука. Через Володимира Жива. Пас у центр напрошується. Там Стащишин. Намагався відвернутися на цей. В принципі, Романовський вже в цьому переконався. Декілька яскравих сейвів здійснив капітан, але потім пропустив. Досить неприємнував ніхто інший, як Олександр Шимків. Але, власне, це зернятко закопав у землю Юрій Ленько. Ну і справжню сенсацію. А це можна зробити навіть за такого перебігу подій. Юрчук втікає від опіки суперника. Голубів на дальній стійці. Удар, м'яч у воротах. 4-0. Забиває Назар Юрчук. Фантастичне завершення цієї. Закидання не проходить у цьому епізоді. Ще одна нагода розвинути атаку. Удар! Берещук оформлює покер! Свисток арбітра, тайм-аут для НХ. Собою ось тут Михайла Бучка використати як справжнього сільськогосподарського роботягу. Виконує пас на Олексія Михайлевського, знову супить. Пробиває у дальній верхній кут. Чимало старань було з боку інших учасників, які, правда, сьогодні не зуміли взяти своє. Також як і Совсерв, там була нічия між НХом і Совсервом трішечки раніше, а цей вечір для вас відкоментував Олег Чунас. Отож, робіть правильні висновки, частіше обіймайте близьких. Переможних снів. Зустрінемось.